13:30 на годиннику. В ефірі інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю. 7 окружних виборчих комісій, які діють на території Хмельницької області, сьогодні видають бюлетені головам територіальних виборчих дільниць. Ми навідалися в окружну виборчу комісію за номером 187 у Хмельницькому та спостерігали за процесом. В окружній виборчій комісії номер 187, яка знаходиться у Хмельницькому, бюлетені видавали з 9 ранку і видаватимуть до 19 вечора. Аби не створювати черг, розробили графік видачі бюлетенів. У 187 окрузі 82 дільниці. По одномандатному виборчому округу 145 242 бюлетня, а по загальнодержавному багатомандатному виборчому округу 145 152. Деякі люди виписуються, виїжджають, інші прописуються, і переселенці є, які змінюють місце реєстрації. Тобто, ну, вона може різнитися, але не набагато. Голів ТВК та їхніх заступників, які отримали бюлетені, супроводжують наряди поліції. Поліція загалом з 15 липня переведена на посилений варіант несення служби у зв'язку з виборчим процесом. І наразі сьогодні о 7 ранку було проведено інструктаж загальний для працівників поліції, для сил задіяних допоміжних щодо забезпечення правопорядку під час виборчого процесу. І як ви можете бачити, наразі голови дільничних виборчих комісій отримують бюлетені, працівники поліції забезпечують відповідну охорону під час прибуття бюлетенів до дільничних виборчих комісій і в подальшому несуть службу вже безпосередньо на дільничних виборчих комісіях. Сьогодні в нас в місті Хмельницькому абсолютно всі, як окружні виборчі комісії, так і дільничні виборчі комісії, будуть взяті під охорону працівниками поліції. Цілодобова охорона буде забезпечуватися. Бюлетені, нагадаю, видаватимуть до 19 години. Світлана Коробок, Іван Мовчан, новини. Нагадаю, позачергові вибори до Верховної Ради відбудуться цієї неділі, 21 липня. Під час виборів на Хмельниччині працює 7 виборчих округів, на яких працюватиме 1473 виборчі дільниці. Військовослужбовець з Хмельницького загинув учора у зоні проведення операції об'єднаних сил. Про це нам повідомив завідуючий відділом з питань оборонно-мобілізаційної та режимно-секретної роботи та взаємодії з правоохоронними органами Юрій Шкабура. За його словами, під час виконання бойового завдання загинув 28-річний хмельничанин Богдан Бігус. Чоловік служив у 8-му окремому полку спеціального призначення. Прощання з бійцем відбудеться у неділю, 21 липня, о 12 годині на Хмельницькому майдані Незалежності. Нові атракціони вартістю понад 3 мільйони гривень встановлять у сквері імені Тараса Шевченка. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. За його словами, сквер планують оновити. Там встановлять новий ігровий комплекс для дітей. На початку року ми зробили проект капітального ремонту дитячого майданчику в парку Шевченка. Вартість робіт понад 3 мільйони гривень. За них буде встановлено 13 атракціонів різних, більших, менших. Переважно це нові атракціони, яких у місті Хмельницькому поки що немає. Це не якісь там гірки чи карусельки звичні. Це щось більш оригінальне, якісь січасті бар'єри там будуть. Ну, тобто щось цікаве, таке не як завжди. Окрім того, буде вдосконалене покриття. Зараз там ґрунт, а замість нього буде гумове покриття і частково буде вимощене тротуарною бруківкою. Загалом на цей рік передбачено бюджетом 2,5 мільйона гривень. Тендер вже наразі відбувся. І я думаю, що десь середина, кінець вересня роботи будуть виконані. З 22 години 22 липня до 6 години 23 липня буде призупинено рух автомобільного транспорту та громадського транспорту на проїжджій частині вулиці Подільської на ділянці від вулиці Соборної до вулиці Кам'янецької, включно з перехрестям. Про це повідомила прес-секретар управління патрульної поліції області Людмила Чернелевська. За її словами, рух транспорту призупинили у зв'язку з проведенням робіт з улаштування нижнього шару асфальтобетонного покриття.
Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. На все добре.